В Україні зростає рівень аграрного експорту. Наприклад, частка валютної виручки від аграрної галузі торік становила майже 40%. Проте аналітики наголошують, радіти не варто. Кажуть, українські виробники стали продавати більше, але дешевше. Прибуток від вітчизняного аграрного експорту торік становив трохи більше 14 мільярдів доларів, тоді як позаторік майже 17 мільярдів. Що лежить в основі такого достатньо впечатляющего роста экспорта сельхозпродукции. Увеличиваются объемы, но в стоимостном выражении Украина реально получает гораздо меньше, чем это было в предыдущие годы. Другими словами, получается, что наращивание объемов экспорта происходит прежде всего за счет того, что часть сельскохозяйственного сырья не получает переработки на территории Украины, не поступает в пищевую промышленность в качестве сырья для дальнейшей переработки. Не дають спокою аналітикам і сумніви щодо подальших можливостей України стати, якщо не лідером на світовому аграрному ринку, то хоча б сильним гравцем. Кажуть, для цього банально немає умов. Есть ли у нас опять же перспективы стать аграрной страной? Считаю, что нет, потому что Украина является самой распаханной территорией в мире. То есть у нас некак увеличивать, скажем так, территории для производства аграрных культур. К тому же 70% Украины является, скажем так, экологически небезопасной территорией для жизни. Это все международное заключение международных структур. Поэтому говорить, что мы тут сейчас вот нарастим каким-то образом там, в 2-3 раза производство аграрного сырья, просто нельзя. Щоб оздоровлювати вітчизняну аграрну сферу, потрібно модернізувати також і промислову галузь, впевнені аналітики. Адже одне без іншого повноцінно функціонувати не може. Для цього потрібно почати реанімувати цю сферу та об'єднати зусилля економістів і зробити стратегію подальшого розвитку галузі якомога швидше.